Шановні колеги, Дніпро став одним з центрів нашого опору російської окупації Російської імперії. І наше завдання – віддати честь і громаді, і історії цього українського міста. Шановні колеги, на карті України не буде жодного міста з назвою колишніх катів і тих, хто вбивали наших дідів і прадідів. І наш обов'язок – завершити декомунізацію. Ми приймаємо одне з надважливих принципових рішень. І я прошу приготуватись до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови про перейменування міста Дніпропетровськ Дніпропетровської області номер 3864 за основу та в цілому. Хто підтримує дане рішення, прошу проголосувати. Будь ласка, голосуємо. За. Постанова прийнята. Вітаю жителів Дніпра. Вітаю усіх нас з важливим кроком. Слава Україні!